Бажаючи кожній родині та близьким щастя, здоров'я, злагоди та достатку. Яка радість вдихнути на повні груди морозене повітря, відкрити двері до святочної світлиці, яка збирається за одним столом, ділячи свят вечірні страви. Колядую!
Коледуємо ж разом нині, коледуємо на щастя, на здоров'я, на радість нашого роду і українського народу! Сипані інеєм і обліплені снігом, нерухомі, білі, немов кришталеві, стоять вони, як у казці. Вечір над кожною хатою в'ється дим. Тихо, здається, село вже спить, але у кожній родині приходить це магічне і вічне дійство.
З Новим роком та Різдвом Христовим ми вас вітаємо. Нам щастя і здоров'я від душі бажаю. Щоб прекрасно ви жили, завжди багато добра робили. Щоб ви, ваші діти, ваша родина та вся наша Україна завжди в мирі довго-довго жили. Щоб цей рік приніс поправу вам, шановні, добру славу, щирі слова та похвали. Щоб доля ненароком не обходила вас боком. І з новим щасливим роком здоровенькі ви були! Yes.
Відчуємо вас в коляді, щоб ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, аж до другої коляди. Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб ви у своїх оселях ви були завжди веселі, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті папушки! Дуже файно віншували, дуже файно колядували. А може би ви щось натанцювали? Натанцювали! Як ви думаєте, нехай танцюють? Дітки не танцюють? Мати області! Танцюйте, танцюйте, файно! Дякую, бувайте здорові!
за тиждень після Коляди. Напередодні Нового року щедрий вечір. Ввечері, як засяє зоря, мати була, запалить свічку перед образами, обкурить ладаном хату і поставить черп'яну миску на стін з пирогами. Тільки-но посідали за стіл, а під вікном уже щедрують. Ой, зима тая зозуленька, добрий вечір, добрий
чи? О, люди, вибиралася дуже добре. Два дні ліс, три дні пішки. Так добрались до великої Березовиці. А там сіли на маршрут номер 18. Веселі галичани. І приїхали до вас у філармонію. То певно задорно ваша фразія. Без копійки, то файна коза. Подивіться, люди, якась така шторпана коза. Дивись. Я зараз потріпаю. Ну, потріпаю ту козу, файно потріпаю. Ще раз!
гріх. Напоївся. А тепер йде до іншої хати. Бувайте здорові! Дякую! На горі, на матриці, там же й Руся.
вітаю. Сівся, родися, жито, пшениця та вся копашниця, коноплі під стелю та льон по коліна. Аби вас, хрещеник, голова не боліла. На щастя, здоров'я, на той новий рік, щоб вам краще родила, як торік. Зови хрестний пливає Рама.
Хай бажає щастя і долі, добра в хаті, на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам. Для українського народу, для усіх, хто з того роду, для цілого того краю миру і добра бажаю!